Нині в навчальних закладах Запоріжжя та області, зокрема і в Запорізькому національному університеті, не проводяться навчання. Студенти сюди заходять, аби дібрати балів та отримати консультації. А вже з 1 червня навчальні заклади відкриють свої двері та почнуть зустрічати студентів, аби ті змогли отримати додаткові консультації, дібрати балів та відвідати семінари. Здати довги. Здати борги. Попередньо телефонувала викладачці і погодила час. Нам дистанційно давали завдання і ми надсилали відповіді. Консультації дистанційно отримувала. Іспити також дистанційно здавала. Коли прийшла сьогодні, то попросили вдягнути маску. Здаю предмети. Які здаєш? Українську мову та фізкультуру. Добір балів. По українському я написав вже роботу, а по фізичної культури я там треба скласти іспит. Зручніше, коли ти розмовляєш уже з преподавателем, тому що на дистанційному обученні якось невдовно. Доздати предмети фізкультуру. Доздати предмети, зокрема фізкультуру. Треба дібрати балів. Не вистачає балів 15. Викладач сказав, треба здати вправи на присідання, відтискання і підтягування. Вдома тренувався. Дистанційно вчитися важко. Про те, що треба бути в масках, попереджали, бо так не впускають в університет. У Запорізькому національному університеті проводять дезінфекцію, впускають викладачів та студентів в масках, вимірюють температуру, зазначив проректор з науково-педагогічної та навчальної роботи закладу Олександр Гура. За словами чоловіка, університет вже працює, вже складений розклад консультацій і проведення сесії. Сесія, яка у нас починається з 1 по 15 червня, ми все ж таки залишили в дистанційному форматі. Чому? Тому що вже і студенти привикли, підготувалися. З 15 червня ми плануємо вже в очному режимі провести атестацію тих студентів, які здобувачі освіти, які в цьому році закінчують навчання. Мається на увазі бакалаври 4-го денної або 5-го курсу заочної форми навчання. Найбільше 10 осіб, це буде заходи проходити в масках, обов'язково буде перевірка температури. Обов'язково буде дезінфікація рук і так далі. Якщо прийшло 12 осіб, то зрозуміло, що краще всього в умовах карантинних, так би мовити, карантину, хоч і пом'якшено, дітям знаходитися на повітрі, як і викладачам. Тому ми прийняли рішення, що ми будемо організовано заводити не більше 10 осіб до аудиторії разом з комісією. Зокрема, ми це вбачаємо, оскільки я говорю про атестацію, то це буде одна особа, це представник здобувача освіти і комісія там в складі 5-6 осіб, яка буде сидіти. Тобто в аудиторії ми плануємо десь 5-6 осіб, які в принципі будуть здійснювати ці контрольні заходи. Готове до відновлення роботи і прийняття студентів Запорізьке вище професійне училище «Моторобудівник». Сьогодні там можна побачити студентів, які приходять забрати сертифікати для здачі ЗНО, а також частину викладачів та майстрів. За словами директора закладу Олександра Базя, під час карантину вони вже провели перший випускний онлайн в березні для 15 студентів. І ще 70 випускників мають отримати свої дипломи в червні. Допрацювати практичну частину навчання запланували з початку нового навчального року, зазначив чоловік. Випускник Данило Компанієць каже, після навчання буде працювати на заводі. Писати диплом дистанційно було важко. Я забирав документи на ЗНО та розмовляв за дипломну роботу. Готувався дистанційно та інколи заходив, щоб написати у електронному виді. У мене практика була на заводі. Але із-за цього карантину практику відмінили та дистанційно. І дистанційно вчоба я практику не проходив, тому я писав диплом. Практично все училище було на дистанційному навчанні, і працівники, і учні всі. Але зараз ми вже трошки починаємо, ми створили графік, уже викладачі невеликими групами і майстри приїжджають в училище, працюють з документацією, заповнюють журнал. І вже сьогодні у нас є випускні групи, які в червні випускаються. Ми проводимо консультації, не порушуючи вже сьогодні, як зазначено, не більше 10 осіб, дотримуючись всіх норм, масочний режим, дезінфекція і таке інше. Ми готуємося провести уже очно, але невеликими групами, захист дипломних робіт з нашими учнями. Діти повинні пройти консультації перед захистом, підписати дипломні роботи, щоб їх перевірили і щоб вони вже повністю
повністю готовими, вийшли на захист. Захист у нас запланований в кінці червня, 25, 26, 27 червня. Ми плануємо до 10 осіб. Комісія буде працювати з дотриманням всіх вимог. Також при училищі є гуртожиток, в якому живуть студенти закладу. На період карантину в ньому залишалося 5 студентів, котрі не мають куди їхати. Вчилися вони також дистанційно, а зараз, зокрема, здають контрольні роботи. В гуртожитку весь час проводять дезінфекцію, вимірюють температуру. Готові розмістити випускників на період захисту дипломів, зазначив Олександр Бась. Контрольні здавала, тематичні завдання здавала. Відсилала все онлайн, зокрема математику, біологію, хімію тощо. Ось зараз ще здаю контрольну роботу. Вже написала її, здам вже особисто. Мені достатньо консультацій було і дистанційно, і безпосередньо. Дискомфорту не відчувала. Дотримуюсь індивідуального захисту, ходжу у масці, руки дезінфікую. Ми за ними тут слідкуємо, за триманням всіх вимог, які потрібно, карантинні вимоги. А з 1 вересня ми зараз готуємося, вже технічні працівники потрошку виходять, де ремонт зробити, де щось підкрасити, де щось підшити. І я думаю, з 1 вересня, якщо буде дозволено, гуртожиток повністю буде заселений нашими учнями. При потребі дитині буде надано місце в гуртожитку, по одному в кімнаті, ми так уже прораховували, що це можливо. Як зазначив тимчасово виконуючий обов'язки директора Департаменту освіти і науки Запорізької облдержадміністрації Віктор Захарчук, профтехучилища та вищі можуть розпочати роботу з 1 червня, але з дотриманням протиепідемічних норм. Зокрема, студенти можуть відвідувати семінари та практичні заняття. В аудиторії може бути не більше 10 осіб. Вони повинні дотримуватися маскового режиму та відстані в 1,5 метра. Для закладів професійної, професійно-технічної освіти, закладів фахової передвищої та вищої освіти з 1.06, з понеділка наступного, передбачається, знову таки, таке пом'якшення умов надання освітніх послуг і отримання студентами і учнями цих послуг. За словами Віктора Захарчука, з початком нового навчального року заклади освіти повторюватимуть минулорічну навчальну програму. Маргарита Галіч, Юрій Лукашев. Новини на Суспільному. Запоріжжя.